Реконструкцію мереж водопостачання і водовідведення незабаром мають продовжити на відрізку від вулиці Чорновола. І цей уже завершальний етап проведуть, зі слів заступниці міського голови, до травня. Про роботи у центрі міста та коли відновиться рух по-європейській, запитала член виконавчого комітету Євгенія Данилюк. Коли відновлюється тут дорожнє покриття по-європейській? Дорожнього покриття проєкт зараз коригується, зменшується в меншу сторону, тому що там, звичайно, ми хотіли робити і благоустрій. Загальний проєкт на відновлення асфальтування був на 45 мільйонів в минулому році, але таких коштів в бюджеті зараз немає. Тому ми хочемо проєкт зменшити, наскільки це можливо, тільки на асфальтування, вже не беручи там ніяких тротуарів і всього іншого благоустрою. Грошей поки що в бюджеті немає. Давайте проєкти спочатку немає, потім будемо шукати гроші. Хорошо, гроші будемо шукати, да, буде, коли буде вже закінчено проєкт. Чому не закінчено? Проєкту немає? Ні, взагалі-то роботи ще не закінчені по заміні. Їх треба ще закінчити. Якщо ви розумієте, то есть, вода труби міняються на певній глибині, це дуже воно все просідає, його треба, щоб воно трохи підсохло, бо грунт там мокрий. Дуже сильно. Там насипний грунт, час так само, щоб він осів. Він трошечки осів і підсох. Тоді вже можна буде робити якісь роботи. Ну, до травня місяця, я думаю, що все вже буде зрозуміло, скільки коштів треба, і будуть закінчені роботи. Заємняємо, зачистимо і будемо завтра асфальтувати тоді. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК Вік.